1 липня 2020 року Міжнародна академія інформатики організувала зустріч топових фахівців Міністерства освіти і науки України з топ-менеджментом компанії «SRI Україна». По-перше, дуже дякую за те, що ви зробили таку презентацію. Тепер, наприклад, мені абсолютно зрозуміло, яким чином освіта може бути в цій системі координат. Бо, можливо, мої колеги в тому запиті не розібралися. І тут мова йде не про підключення. Однозначно, мова йде на дивіться, просто директор школи, він в даному випадку не розбереться, що від нього мають. Я так розумію, що цей сервіс, ну, мої колеги можуть мене поправити, він, наприклад, є дуже корисний керівникому управління освіти території при формуванні мережі. І це цікавий інструмент. Це окрім управлінця ще клієнту. В позашкіллі є комунальні заклади, ну це особливо міст стосується, не сільської місцевості. Є звичайний там районний палац дітей і юнацтва чи міський палац, але ще поряд я бачу приватний суб'єкт наніс себе на певну карту, і дитина бачить, що до комунального закладу там є 100 метрів через світлофори, через переходити дорогу, а не переходячи дорогу є там курси англійської мови і ще там якісь суб'єкти освітньої діяльності. З точки зору мережі, так. Я приватник. Я шукаю, де мені відкрити курси англійської мови. Зрозуміло, да. Що я їх відкрию, де найбільший трафік дітей. Да. Ну, смотрите, насправді, правильно ми зрозуміли? Ми маємо базовий компонент, ми маємо статистику, наносимо туди якимось ресурсом, і бачимо, тоді пізніше, маючи цей інструмент, ми про те, що тут говоримо. Далі йдуть управлінські рішення. Да. Тобто хтось має їх приймати. Маючи цю статистику, вони вирішують, ага, отут гімназія мені не потрібна, хоча в мене плани там були. Так? Отут мені ліцей, скажімо так, теж його краще перенести туди, бо є норми доїзду, ти правильно кажеш, там тето-тето. І плюс наявність вищих навчальних закладів, куди там. Можна туди чи інше. Що касається от этого варіанту, як охватити цих дітей і всіх остальних. Тому що вчителей зараз нету. Дається комната учителя, який вчитель касається. Такое, що знає з комп'ютера, може бути все максимально. А ведь если ми смотримо, повищення кваліфікації того ж учителя фізики відбувається раз на скільки там времени. Мальчику, Других, да. Они все время готовят. Что-то физика сильно меняется. А тут идет полностью революция. Полностью новая каждый месяц идет. И нет никакой цепочки обучения. Как вы эти школы поставили? А сейчас мы говорим с какими-то директорами школы, вот академия говорит. Как с ними разговаривать? Он что-то понимает, надо детей готовить, надо кадры готовить, а у нас они не стыкаются на это. Повышение квалификации – это одно, высшая школа – другое. По высшей школе мы работаем, поможем университетам. Там идет научная работа, все остальное, она веселее идет, чем школа. Ну, звичайно, бо, наприклад, ну, дивіться. Є велика проблема в підвищенні кваліфікації педагогічних кадрів, тому що демографія саме педагогічних кадрів, вона вказує на те, що це, як правило, люди старшого віку, да? І особливо цифрові компетенції, ну, їм доволі складно даються. Хоча цей період карантину, він дещо змінив ту ситуацію. Але знову таки, в залежності від того, які завдання перед педагогом ставляться, і які в них там... Ви прекрасно розумієте, що на даний момент, можливо, це і недопрацювання і уряду, і всього, але ми настільки багаті, щоб максимально мотивувати вчителя. Але, як інструмент, да, в тому числі, і можливості підвищення... Дивіться, зараз по новому ж закону, да, йому не обов'язково вчителю йти десь підвищення кваліфікації в якийсь інститут. Тобто він може обрати будь-яку компанію, яка надає, ну, має ліцензію на надання таких послуг, в тому числі цифрових компетенцій, все інше, і навіть онлайн взяти ці кредити, підвищити. Тобто зараз вільний ринок, будь ласка, держава за нього заплатить. Процедура для школи.
Директор школи, грубо кажучи, має кудись зайти. Що то, зробити певні процедури, потім йому надається доступ, да? Потім, отримуючи досвід, директор школи має якимось чином зібрати педколектив і сказати: шановні, от є в мене такий інструмент, є технологія, хто за, як і інші. І можна підвищити... Я скажу, як воно відбувається зараз насправді. І можна підвищити цифрові компоненти. Ще раз. Можна я скажу, як воно зараз відбувається насправді. Я вже підключив декілька шкіл, значить, зараз іде підключення ще групи шкіл. Ситуація дуже проста. Директор, особисто директор, дивиться, тому що він підписує ліцензійну угоду і ставить печатку. Дивиться. Якщо йому це подобається, він розуміє. Він показує колективу, причому без будь-яких примусів це робить. Значить, деякі школи вже роздали напрямки по вчителях, точніше вчителі самі порозбирали регіон. Тобто немає ніякого такого. В деяких школах виник ступор. Код на одну установу чи як? Вчителі порозбирали. Вони теми, багато тем. Є географія, біологія, історія. Як фізично, це на одну ліцензію. 50 робочих місць. Дивіться, те, що входить до межі моєї компетентності, ми з колегами можемо проговорити, яким чином донести інформацію до закладів позашкільної освіти щодо можливості застосування цього інструменту по двом цим напрямкам. З одного боку, для педагогічних працівників, з іншого, як мотиваційних, для здобувачів позашкільної освіти на набуття нових компетентностей, всього іншого. Але ми їм повинні чітко сказати, що завдяки цьому інструменту, який поки що для вас там безкоштовно, можете зробити те-то-те-то. Ті можуть зробити те-то-те-то. Така-то кількість ліцензій ви можете там для того-то-того-то робити, щоб воно було все по полочку сказано. І, будь ласка, що для цього треба зробити? Пишіть, дзвоніть, заходьте, ходіть туди. Що стосується заходів загальної і середньої освіти, я знову тільки на цій зустрічі скажу, що крім інфраструктурних таких великих справ, да, можна підвищити кваліфікацію цифрових компетентностей. Заходів загальної і середньої освіти, а також додаткових навичок здобувачів освіти загальної і середньої. Навіть якщо мої колеги із середньої школи, можливо, там поки що щось будуть думати і все інше, я можу запропонувати два формати своїм колегам спілкування, наприклад, зі мною або з вами, можемо домовитися через пана Івана чи як, щоб їм теж презентацію провели, уже конкретизовано. Або, наприклад, на базі там закладів нашої позашкільної освіти хтось там щось освоїть і вже будуть навички, просто щоб вони ділилися досвідом онлайн, офлайн і як завгодно. Сьогодні компанія SRI Україна вручає школі селища Козьбинського програмний комплекс ArcGIS Online. Це сервер марної технології для використання в учбовому процесі. Це дуже такі гарні можливості, і тут переважна більшість присутніх будуть це все використовувати. Особливо я, як вчитель природознавства в 5-х класах. Дуже цікаво і полегшує роботу нашу як вчителя по підготовці до уроків. Допоможемо і в інсталяції цього програмного продукту, і в налагодженні роботи. Допомога буде постійна від нас, ми будемо консультувати, надавати якісь практичні напрацювання. Дякуємо за підтримку взагалі школи, тому що намагаємося самі, але це дуже важко. А коли є підтримка зі сторони, то це набагато простіше. Дякуємо. Щодо слогану нашої компанії, ви зможете побачити те, що інші не зможуть. Що ми, думаю, надамо приклад усій країні, що діти можуть опанувати сучасні інформаційні технології і вийти вже на рівень вищих навчальних закладів підготовленими фахівцями. Компанія SRI США прийняла рішення долучити Україну до глобального проєкту модернізації освіти –